Олег Ляшко. Оприлюднено проект меморандуму з Міжнародним валютним фондом, про який ви зараз розказуєте. Один із пунктів, який там передбачено, якщо це відповідає дійсності, це підвищення пенсійного віку на 5 років. Скажіть, будь ласка, чи брала українська влада на себе зобов'язання по цьому меморандуму про підвищення пенсійного віку на 5 років? Якщо брали, в мене питання, а куди вже його далі підвищувати? Коли середня тривалість життя низька, копійчані пенсії, людину 50 років ніяку, ні жінку і чоловіка на роботу не беруть, куди вже підвищувати той пенсійний вік? Оце важливе питання, яке хвилює всіх пенсіонерів. Друге питання по зарплатах лікарях. Ви кажете про те, що ті, хто працюють і борються з коронавірусом, отримали по 300% зарплати. А чому тільки вони? Як може лікар, який 8 років навчається, отримувати 4 тисячі гривень зарплату? За минулі роки так званої реформи Супрун із України виїхало понад 70 тисяч лікарів. Сьогодні величезний дефіцит медичних кадрів. Скоро нікому буде лікувати українців. Тому зарплати треба піднімати не тільки тим медичним працівникам, які борються проти коронавіруса, а й всім медичним працівникам. Ми чуємо, заборгованість зростає по зарплаті медичним працівникам. У Львівській області, де велика кількість хворих людей, медикам не виплачують зарплати, зростає заборгованість. Як таке може бути? Чому парламент, який більше 2 місяців тому проголосував, виділили 65 мільярдів на боротьбу з коронавірусом, станом на сьогоднішній день освоїли менше 20%? Чому більше 4 тисяч лікарів хворі на коронавірус? Тому що мародери при уряді Гончарука вивезли з України всі захисні засоби. Чому ми досі не знаємо, хто вивіз, хто золотився? Чому українські лікарі повинні хворіти через те, що мародери мільярди заробляють? Тому це надзвичайно важливі питання, які чекаю відповіді. І третє, по підтримці сільгоспвиробників. Недавно ви прийняли програму, розрекламували її, підтримку тваринництва, підтримку бджільництва. Читаю вашу програму, Петрашко, ви її презентували, підставили. Що ви пишете в тій програмі? Тваринна підтримка, компенсація вартості будівництва тваринницьких комплексів на всю країну 40 комплексів. В моєму рідному Білокуракінському районі, коли я там телят дитинці пас, було більше, ніж ви плануєте підтримку на всю країну. Що це за підтримка на сміх курям? Коли фермери отримають реальну підтримку? У кілії Одеської області людина повісилась, бо не було чим заплатити за паї. Що ви доводите людей до того, що вішають? Коли буде реальна підтримка сільгоспвиробникам, коли вернете корову в село, коли робочі місця вернете в село і коли припините землю дерибанити. Продаж землі – це продаж України, а не зовсім, а не відновлення села, як ви нам тут розказуєте. Олег Валерійович, тому 40 тваринницьких фермерів – ми не зможемо всі вопроси обсудити за один вечір. Фермери, медики і пенсіонери, підвищення пенсійного віку. Важливі питання. Одним із перших соціальних кроків, і сьогодні міністр прокоментує і розповість про наші соціальні ініціативи, зробили це підвищення пенсій для наших пенсіонерів 80+ років, підвищення пенсій для тих, в кого менше 5 тисяч гривень, і індексація пенсій. Жодної мови про підвищення пенсійного віку не ведеться і не може вестись, крапка. Стосовно підтримки аграріїв. Дійсно, є програма, в бюджеті закладено 4 мільярда гривень на підтримку аграрної галузі, по напрямках на рослинництво, на тваринництво є перелік заходів, є додаткові заходи, які прописані, про які ви кажете в програмі, які міністр презентував і розказував. Ми тісно спілкуємося з асоціаціями аграріїв і беремо зворотній зв'язок від них, що робити, в тому числі по тих, скажімо, катаклізмах, які сьогодні відбуваються на території Одещини, наприклад, по тій підтримці, яка потрібна сьогодні аграрній галузі для того, щоб забезпечити Україну продовольством. І сьогодні ми доволі оптимістично, і міжнародні експерти оптимістично оцінюють врожай і, скажімо, перспективи врожайності в Україні цього року. І Україна була, є і буде житницею не лише Європи, а цілого світу. І це також наш пріоритет. Я не так скоро. Є і буде. Ми друге-третє місце займаємо по експорту зернових в світі. Насправді це
наш великий потенціал. А многі вважають, що потрібно йти в сторону технологій. Абсолютно. Да, ви праві. І переробка цієї сировини – це велика додана вартість. І цьому ми теж приділяємо увагу, і це тут також прописано, про те, що, і ми про це обговорювали вчора і післявчора з експертами на рівні Ради економічного розвитку, з міжнародними експертами, які якраз ставили наголос на тому, що доволі вагомий відсоток ВВП можна згенерувати в переробній частині агропромисловості. Тобто треба сьогодні розвивати промислову переробку оцієї сировини сільськогосподарської. Стосовно заробітних плат медикам. Абсолютно, я стою на тих самих позиціях. Реформа, яка розпочалась і продовжується вторинної ланки, має призвести, і ми про це неодноразово говорили, до розуміння переваг як медиками, так і пацієнтами. І медики мають мати достойну оплату праці. Сьогодні під час кризи, звичайно, в першу чергу і суспільство, і уряд ми виділяємо тих лікарів, які стоять на передовій боротьби з коронавірусом і ставлять своє життя під ризик, життя і здоров'я, під ризик зараження і якихось ускладнень. Тому в першу чергу і Верховна Рада виділила і прийняла закон про 300% доплату медикам, які на передовій, і уряд виконує ці зобов'язання, не дивлячись на кризові явища, не дивлячись на дійсно існуючі проблеми з бюджетом в кризовій ситуації. Я от зараз отримую повідомлення після вашої відповіді на моє питання. Маса повідомлень, що медики в Рівненській області, Львівській області, Тернопільській області, Чернігівській області 2/3 зарплати навіть не отримали. Тому дайте, будь ласка, доручення вашому Мінохорони здоров'я, Міністерству фінансів, і ви платіть людям гроші. Вони кожен день своїм життям ризикують. Вони йдуть на роботу і не знають, чи вернуться живими додому. А їм копійчані зарплати, і ті не платять. Негайно виплатіть зарплати. Припиніть платити прокурорам, суддям, усім іншим дармоїдам, віддайте медикам, віддайте вчителям. Вчителі зарплати не отримують. Чим завинили ті вчителі? Я не кажу про те, що їм по 4 тисячі доларів обіцяли. Ви їм хоч по 4 тисячі гривень виплатіть зарплати. Кожного дня починаємо день з того, що беремо всі медичні заклади і відслідковуємо, як керівники медичних закладів платять заробітну плату. Станом на минулий тиждень зібрали від всіх голів облдержадміністрацій листи під підпис про те, що заробітні плати в кожній області за березень місяць виплачені. В квітні місяці зараз відбувається виплата заробітних плат за угодами, підписаними з НСЗУ. Тому треба зараз подивитися, дійсно, і ми дивимося на це кожного дня. Кожного ранок починаємо з оцінки того, де платиться, де затримується заробітна плата. Є такі випадки, вони кричущі, і міністр охорони здоров'я має вказівку, має доручення приймати відповідні кадрові рішення в межах його компетенції, звичайно. Бо сьогодні повноваження виплати заробітної плати – це повноваження керівників комунальних неприбуткових установ, якими є медичні заклади, це повноваження керівників місцевих органів самоврядування, які призначають, і місцевих органів влади цих керівників. Тому ми займаємося сьогодні мікроменеджментом, але це дуже важливо і мені особисто, і міністру розуміти і знати, що кожен медик, який має отримати зарплату, отримав її вчасно і в повному обсязі, в якому має отримати згідно закону. Якщо нормальний зритель смотрить нашу програму, він слышит от Олега Ляшка, 70 тисяч врачей уехали. Зараз 50 тисяч будуть уволені. Так, це було по второму етапу медреформи. А їх стільки є взагалі? Я і попереджаю, що головна проблема в тому, що скоро нікому буде лікувати українців. Тому що людина не буде 8 років вчитися за 4 тисячі гривень потім працювати. Він поїде в Польщу, він поїде в Іспанію. За нашими заробітчанами чартери посилають. І в Україні залишаться або ті, хто взагалі нікуди не може поїхати. І насправді сьогодні вже величезний дефіцит медичних кадрів. І тому треба викликати і всіх, хто може стати під ружьо і надавати допомогу у медичних закладах. Ключ до вирішення проблеми – це підвищення зарплат. Іншого варіанту не буде. Задарма лікар працювати не буде.